ринок у селі Сільце, що на Іршавщині, вважається одним із найдорожчих на Закарпатті. Проте тут завжди можна придбати ранні овочі та фрукти, вирощені місцевими жителями. Так і з полуницею. Соковиті ягоди вже на полицях і ваблять охочих поласувати вітамінами. Пробуємо. Не знаємо, боїмося і не боїмося, попробуємо. Нітрати, розумієте, ми до всього привикші. 120-130 гривень за кіло полуниці просять продавці на сілецькому ринку. Виноградівський район. Наша домашня, там теплиці є, та ми привозимо звідти, беруть. Клубничка файна, свіжа. Проте медики закликають бути обережними з ранніми фруктами, особливо вирощеними у теплицях на продаж. Найбільш вразливі до перших ягід, як правило, діти. Раннього віку діти, я рахую, що якщо батьки, не знаючи, що вони сертифіковані і не обстежені, будемо казати екологічно, на ці ж всі нітрати, гербіциди і все, не бажано, звісно, цей вживати маленьким дітям. Тому що вони всі перші, вони активно стимулюються для росту, а ці всі стимулятори для, будемо казати, для ростущого організму, вони шкідливі. Якщо все ж дитина чи доросла людина не втрималася і вирішила поласувати полуницею, варто прислухатися до порад медиків. Клубніку треба мити під проточною водою. Я рахую, що якщо приходить сезон, пізніше, от середньо стигла клубніка, от тоді вже можна дітям давати. І то треба дивитися на алергічний статус молодшого віку. На початку травня на Закарпатті стартував полуничний сезон. Аби не нашкодити здоров'ю, варто дотримуватись порад лікарів, особливо на рахунок дітей. Адже відповідальні за те, що потрапляє до них у шлунок – батьки.